Сходження до спортивних вершин для звичайної рівненської сім'ї Вавуліч, де тато працює у банку, а мама – домогосподарка, розпочалося у квітні. Тоді родина, несподівано навіть для себе, перемогла на обласному етапі всеукраїнського фестивалю «Мама, тато, я – спортивна сім'я». Хоча, розповідає Тетяна Вавуліч, особливо до змагань не готувалися. Наша перевага була в тому, що син наш ходить до басейну, він плаває, то він був нашим, можна так сказати, козирем. І саме він витягнув нас чоловіком, тому завдяки йому ми перемогли на обласному змаганні. Я просто дуже швидко плив, із всіх сил. Думав про те, щоб отримати, кубок. Саме 9-річний Олександр разом із сестрою Дариною тренував родину до фінального етапу всеукраїнського фестивалю, що відбувся у місті Володимир-Волинський. Особливо це стосувалося естафет на воді. Ми їздили на озеро і всією сім'єю плавали там. Я спочатку показував, потім ми разом плавали. Почали швидше плавати, мама навіть тата швидше за тата проплила. Тренував нас саме наші діти, не тільки син і доча. Тренер навчила плавати їх, вони вже навчали плавати нас. Крім того, бігали у дворі, проходили всі естафети, що були. Зрештою, у Володимирі-Волинському родина Вавуліч у спритності та вправності поступилася лише суперникам із Сумської області, перемігши, зокрема, сім'ю триразової учасниці Олімпійських ігор біатлоністки Ніни Лемеш. Ми навіть не очікували те, що ми займемо таке високе місце на загальноукраїнських змаганнях, оскільки там доволі такі серйозні команди були, або батько, або мати мали або спортивні якісь заслуги, або тренери з певних видів спорту. А ми взагалі виглядали порівняно з іншими командами, ну якби непрофесійно. Ми не професіонали. Для нас це друге місце, ми вище 10-го не розраховували взагалі. Тобто для нас це, ну, таке досягнення, що ми змагалися з майстрами спорту. Ми з чоловіком взагалі до спорту відношення не маємо ніякого. Просто намагаємося вести активний, здоровий спосіб життя. Роман Сврида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».